Добрий день, мене звати Леся Пархоменко, я директор відділу реклами та зв'язків з громадськістю видавництва «Гранітек». Сьогодні ми з вами будемо підбивати підсумки другого місяця конкурсу «Веселі кросворди», і зараз ми визначимо переможця місяця, який отримує iPod. Цього місяця у нас 15 учасників, а зараз ми методом жеребкування визначимо одного переможця, який отримує iPod у подарунок. Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi, pa-pa-la-pa-pa-pa-la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi, un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi, pa-pa-la-pa-pa-pa-la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Тепер всі наші переможці знаходяться в одному боксі. І зараз заплющеними очима я оберу переможця. А переможцем стає Баранович Марта Владислава Васильівна. Переможця отримує iPod від видавництва «Граніте». Вітаємо. А я хочу нагадати, що наприкінці року буде проводитись розіграш основного приза, буде відбуватися фінал конкурсу і переможець отримує нетбук. На літній період ми оголошуємо канікули, тому з вересня заходьте до нас на сайт, шукайте нові кросворди. За цей час ви маєте можливість познайомитися зі всіма творами із серії «Життя видатних дітей» і вже підготуватися безпосередньо до конкурсу. Ми всім вам дуже дякуємо. Ще раз вітаємо переможцю. До зустрічі у вересні!